Окупанти поставили за мету повністю захопити Донеччину та Луганщину. Про це повідомили у Генеральному штабі. Ворог має частковий успіх поблизу 2-3 населених пунктів, дещо просунувся у бік Слов'янська, блокує Харків та прагне взяти під контроль Олександрівку на Миколаївщині, Маріуполь, а також Попасну і Рубіжне на Луганщині. Підрозділи з Полісся та Сіверщини після відновлення окупанти перекинуть для майбутнього наступу. Силами окремих підрозділів зі складу 6-ї та 20-ї загальновійськових армій, 1-ї танкової армії, Балтійського та Північного флотів ворог зосередив основні зусилля на підготовці до відновлення наступальних дій, а також спробі оточення угруповання об'єднаних сил. Противник здійснює поповнення запасів продовольства, паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів. Українськими захисниками знищено уже 18,5 тисяч окупантів. Разом із ними 656 танків, майже 1900 бойових броньованих машин, більше 1300 авто та вантажівок, 332 артсистеми та 107 реактивних систем залпового вогню. А також 150 літаків, 134 вертольоти, майже сотню безпілотників, понад півсотні засобів ППО, 7 кораблів та катерів і багато іншого. Окупаційні війська продовжують зазнавати втрат, мають великі проблеми з комплектуванням бойових підрозділів та підрозділів забезпечення. Особовий склад противника деморалізований, що призвело до збільшення кількості випадків дезертирства та відмови військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації брати участь у війні на території України. Пропозиція України по Криму на сьогодні є сильною. Про це заявив президент Володимир Зеленський у спілкуванні з українськими журналістами. Він наголосив, що пропозиція нашої делегації у перемовинах про розв'язання питання окупованого півострова упродовж 10-15 років є актуальною саме зараз, але ситуація змінюється. До всього мало ймовірно, що Москва на це погодиться, додав Зеленський. Я вважаю, що це рішення непогане, але я вважаю це зараз. Також важливо, щоб ви зрозуміли, про що я. Що я думаю зараз, і що я буду думати завтра, і що ми робили вчора, це можуть бути абсолютно різні речі. Це не значить, що ми не виконуємо свої обов'язки або домовленості. Просто на сьогодні, якщо б сьогодні були домовленості по Криму такі, я вважаю, що це перемога України. Тому я і говорю, що з Кримом питання, незважаючи на те, що всі до цієї війни завжди говорили, ну з Донбасом якось ми там, а от Крим це на віки і тощо. Дуже складне питання. Я вважаю, що найскладніше – це Донбас. Зберегти усі українські землі – принципова річ, зауважив Зеленський. Але найскладніше буде відвоювати Донбас. Він наголосив, що якщо прямо зараз без стратегії піти у наступ, це може коштувати до 50 тисяч життів найдосвідченіших воїнів. Нашій державі потрібна міцна армія. І якщо ми хочемо найпотужніших, найдосвідчених людей втратити через те, що я зараз хочу, ми повинні зрозуміти, що до нас повернуться і вже не за 2-3 роки, а повернуться в той же місяць. Во всі інші позиції і во всі знову бучі. Це не іграшки. Всі військові про це знають, всі військові про це думають. Зеленський вважає, що після різанини в Бучі вести перемовини з Росією буде значно важче. Також не виключає, що зустрічі з Путіним так і не буде. Водночас глава держави заявив, що Україна і сама шукатиме і каратиме винних у масових злочинах. Є наша справа внутрішня, про яку ви сказали. Внутрішня справа до цих злочинців, які катували наших людей. Всіх видів, які ми бачимо, ми починаємо збирати цю інформацію, будемо шукати всіх цих людей. Є люди, які дуже хочуть знайти тих злочинців, про яких ви говорите. І я думаю, що ми знайдемо правильний формат. І якщо закон
не буде вирішувати це питання міжнародне, то український закон буде знаходити вихід з цієї складної ситуації, з цієї трагедії. Зеленський зауважив, що з кожним днем накопичується усе більший гнів на ворога, але це надихає, як і віра у перемогу. То, що гнів надихає, ненависть надихає. Кажуть, що не можна, щоб у людини було таке відчуття, особливо віруючі люди. Нехай пробачать, я живу цим. Маємо на це право. Да. Все це є точно, ну і велика віра в перемогу. Велика віра, що ми їх розірвемо. Боєць тероборони показує свій дім в Гостомелі, який знищили окупанти. Тут він мешкав зі своєю родиною. Він встиг відправити мати в евакуацію, а сам боронив землю. Потрапити додому він зміг після того, як Гостомель звільнили від окупантів. Всю историю, реально всю историю, потому что этот дом еще начинал строить мой прадед. И потом мы с моим покойным братом, который разбился в аварии, кирпичи тут подавались, чтобы гараж строился. И вот все, реально все уничтожили. Саме зараз військові, місцева влада та волонтери налагоджують у селищі життя, розміновують вулиці, розбирають завали, привозять гуманітарну допомогу. Місцеві, які були в окупації, потребують і психологічної допомоги. Люди хочуть, просто вони не відпускають, вони хочуть спілкування. Вони хочуть, щоб ти дав якусь їм надію, якусь позитивну новину. Вони ж були в повному інформаційному вакуумі. Вони не знають, що відбувається. Вони не знають, хто в Києві. Тим паче не там. Я говорю, все, саме страшне вже позаду. Чесно, да. Саме страшне позаду. Вже буде краще. Буде краще триматись день, два, три, і все це вже буде по-іншому. З перших днів вторгнення росіяни нещадно знищували містечко, розуміючи неможливість його довготривалої окупації. Всюди зруйновані будівлі, спалені автівки та військова техніка. Орки обстрілювали житло, вбивали, викрадали і катували мирних жителів, гвалтували жінок, винищували тварин, грабували будинки, мінували вулиці. З першого дня Гостомель був вже в окупації, тому люди стан просто психологічний, люди взагалі не розуміли, що відбувається. Бомбіжки ж були, заходили через Гостомель, бомбили аеродром Гостомель. На складність тому, що Гостомельський аеропорт, верніше аеродром, знаходиться, в принципі, там від центру це там 3-4 кілометри, напевно. І весь акцент був по захвату саме аеродрому. Тому все, що відбувалося навколо аеродрому, це був суцільний кошмар. Суцільний кошмар. І справа в тому, що знов-таки цивільні були абсолютно до цього не готові. А так нині виглядає Гостомельське литовище. Понівечена мрія, десятки одиниць знищеної ворожої техніки. Саме тут точилися запеклі бої з перших днів широкомасштабної війни. Ворог мріяв захопити Київ за 3 дні, саме тому злітна смуга литовища мала стратегічне значення. Тут загарбники планували висадити великий десант з важкою бронетехнікою, аби наступати на столицю. Цим планам не судилося збутися. Українські воїни завчасно зруйнували злітну смугу. Тут відбувалися найгарячіші бої під час оборони Києва. І врешті наше військо вибило орків звідси, змусивши їх зрозуміти – або тікати, або вмерти. Окупанти тут понесли колосальні втрати. Тіла російських загарбників звідси вже прибрали, але всюди розкидані рештки амуніції, які свідчать про сотні загиблих орків. Наших воїнів, які звільняли литовище, вразило місце, де окупанти мешкали. Тут було місце для сну, смітник та туалет. Навколо ще досі десятки знищених танків, БТРів, вантажівок. Їх залишки розкидані по всьому аеропорту. А посеред них знищена гордість вітчизняного літакобудування. Найбільший літак у світі – «Мрія». Так окупанти помстилися за свою поразку. Але українські герої вже звільнили Київщину і продовжують гнати окупантів із нашої землі. Скрізь, де тільки можна, свідчать. Тут полягло сотні.
Кримчани, яких окупанти закликали до свого війська, є жертвами, а не злочинцями. На цьому наголосив керівник прокуратури Автономної Республіки Крим Ігор Поночовний. За його словами, окупаційна влада навмисно залякувала кримчан переслідуванням Україною призовників, щоб розривати зв'язки із материковою частиною України. Натомість ті, хто чинив воєнні злочини в лавах окупаційної армії, відповідатимуть за законом, додав Поночовний. Все досить просто. Ті, хто насильно потрапив до Збройних сил держави-окупанта, є жертвами збройного конфлікту. Ті, хто добровільно пішов, нічого не зробив, не є злочинцем. Ті, хто добровільно пішов і вчинив злочини на території України, відповідають за законодавством України. Водночас прокуратура автономії розслідує кримінальні провадження щодо тих, хто прямо чи опосередковано причетний до незаконного призову в окупованому Криму. На даний час органами прокуратури вже повідомлено 10 особам про підозру у статті 438. Відносно 2 окупаційних військових комісарів обвинувальні акти вже скеровані до суду, тобто очікуються поки що заочні вироки, але війна покаже. Мародерство у промислових масштабах. Московити вивозять обладнання із заводів Мелітополя до окупованого Криму. Про це повідомив мер тимчасово зайнятого ворогом міста Іван Федоров. За його даними, остаткування вивозять, зокрема, до Джанкоя. Крадуть також і сільськогосподарську техніку. Йшлося, зокрема, про нові американські комбайни, трактори та сіялки вартістю у 1 мільйон євро. Їх відігнали до Чечні. За словами Федорова, це свідчить про те, що окупанти розуміють, що вони тут тимчасові і намагаються якнайбільше награбувати.